У суботу, 4 червня, День міста. Причому незвичайний День міста. У нашого міста ювілей, йому виповнюється 35. На жаль, традиційну святкову ходу ми провести не зможемо. Тому давайте згадаємо, як це було 2 роки тому, і проведемо онлайн-привітання з Днем міста. Причому зробити це можуть усі словотічні організації і навіть окремі словотичання. Неважливо, чи знаходитесь ви в Словотичі, чи ні. Тому закликаю колективи міста, всіх небайдужих словотичан. Кожен особисто може на телефон записати своє привітання місту і відправити на телебачення. Я ж думаю, ви не відмовите будь-кому продемонструвати це привітання місту. Так, ми працюємо в онлайн-режимі, а знову ж таки, війна триває, війна на сході, важкі дні сьогодні, важкі тижні нас чекають. Зрозуміло, що ніяких свят, окрім Дня перемоги, найближчим часом бути не може. Будуть відповідні акції на підтримку Збройних сил України, будуть деякі невеличкі заходи, не масові, тому що масові також заборонені. Є безліч питань, які треба вирішувати для того, щоб їх проводити. Та й взагалі не на часі. Не на часі. Відсвяткуємо і 35, і 40, і 50 років. Головне – перемогти в війні, головне, щоб перемога була за нами. А сьогодні найголовніше – це Збройні сили, і саме на їх підтримку будуть всі акції до Дня міста. Записуйте свої відео, вітайте Славутич з його днем народження. Ваше вітання з Днем міста ви можете залишити в коментах до цього сюжету або розмістити на Google Диске, але на нього легше це зробити з комп'ютера. І ще одна важлива інформація. Приймаємо ваше привітання до 10.00 2 червня. Краще ваше привітання ведуть в загальну програму, яку ви побачите по телебаченню 4 червня о 12 годині. А ще вона буде розміщена на наших соціальних сторінках.